Вітаю, новини четверга у вістях та тебе коротко про головне. В області стартували жнива. Розпочали з озимого ячменю і ріпаку, на черзі – пшениця. Протягом першого півріччя цього року до центрів зайнятості Тернопільщини за працевлаштуванням звернулися понад 18 тисяч осіб. Чи можна пройти профілактичний огляд у дитячих поліклініках Тернополя без черг? Сьогодні Всесвітній день шоколаду. Науковці довели, у шоколаді містяться елементи, які сприяють відпочинку та психологічному відновленню. Справа Юлії Тимошенко не повинна впливати на євроінтеграцію України. На цьому наголосив колишній міністр закордонних справ Франції Ролан Дюма під час зустрічі з членом міжпарламентської групи «Україна-Франція» народним депутатом Олексієм Азаровим. Каже, не розуміє, чому ця внутрішня справа набула такого міжнародного резонансу. Євроінтеграція України не повинна залежати від долі Юлії Тимошенко. Таке переконання висловив колишній глава Міністерства закордонних справ Франції Ролан Дюма під час зустрічі з членом міжпарламентської групи «Україна-Франція» народним депутатом Олексієм Азаровим. Зокрема, Ролан Дюма відзначив, шкода, що саме карна справа проти колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко блокує всю виконану роботу щодо входження України до європейської спільноти. Водночас він додав, що не розуміє, чому внутрішньоукраїнське питання набуло такого резонансу у Європі. Головним наразі Ролан Дюма назвав досягнення єдності в українському суспільстві. Попри всі політичні перипетії, екс-міністр упевнений, що Україна рухається у вірному напрямку і має великі шанси на підписання на Вільнюському саміті Східного партнерства, що має відбутися у листопаді цього року, угоди про асоціацію. Європа постійно розвивається і позитивно ставиться до приєднання нових країн до своїх лав, резюмував Ролан Дюма. В області стартували жнива. Розпочали з озимого ячменю і ріпаку, на черзі – пшениця. Про це повідомили у департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Цьогоріч аграрії очікують на валовий збір зернових 1,9 мільйона тонн. Для порівняння, минулого року область зібрала 2 мільйони 200 тисяч тонн зерна. Ранні зернові зібрали майже на 5 тисячах гектарів, ріпак – на 4. В той час, коли на півдні та сході України жнива на етапі завершення, Тернопільщина лише на старті. Стримують погодні умови. В минулому році були досить сприятливі умови, погодні умови. В поточному році, якщо ви пам'ятаєте, посівну кампанію ми почали 18 квітня. Це місяць затримка в посіві. Погодні умови вплинули, в розробка ґрунту дуже важка була, дуже значні кошти потрачені на проведення посівної кампанії. Технікою та пальномастильними засобами на період збирання врожаю область забезпечена. Аграрії мають у своєму розпорядженні 1200 одиниць комбайнів, залучають і орендовану техніку своїх колег з інших областей. Укладають додаткові контракти на залучення техніки. Є відповідні компанії, навіть державні компанії, які під державні гарантії придбали збиральну сільськогосподарську техніку, яка відповідно з півдня йде на захід по мірі дозрівання хлібів і надають послуги. Вони досить недорого беруть. Відсотки. Я би хотів відмітити, і якщо аграрії наші інтерв'ю дивляться, щоб все ж таки залучали, тому що наші аграрії на сьогоднішній день так стараються свої техніки зібрати. Затягуються жнива, відповідно, і втрати великі. Тому простіше, по розрахунки показують, що простіше залучити техніку, зібрати і розрахуватися, і ще й лишиться, чим своєю технікою зібрати і втратити відповідно вал зерна. Не дарма кажуть, не те зерно, що на дворі, а те, що в коморі. По збиранні зерно потрібно просушити та зберігати у відповідних умовах. Складських приміщень область має достатньо, каже Володимир Стахів. Зерносушарні обладнання, елеваторне обладнання готове і пройшло сертифікацію. І практично я хотів би десь відмітити, що на сьогоднішній день область готова до проведення жнив. Вже зараз на ранньому етапі жнив аграрії замислюються про збут зерна. Нині на ринку достатньо вітчизняного, нового врожаю. Крім цього, прогнозують збільшення врожаю зернових на світовому ринку. Це й зумовлює низькі ціни на зерно у період міжсезоння.
Цінова ситуація на ринку зерна, тому і десь є позитив в тому, що області за останній час багато введено потужності по зберіганню, тому що цінова ситуація не сприяє реалізації на сьогоднішній день зернових культур. Ну, для порівняння, якщо в тому році було 2000 гривень тона пшениці другого класу, на сьогоднішній день 1600. Аграрії спостерігають зниження врожайності озимого ячменю на 2 центнери з гектара у порівнянні з минулим роком. Але висновки робити ще рано, адже жнива лише починаються. Квитки на потяги в Україні подорожчають. Це ініціатива Міністерства інфраструктури. Коли і за що будемо платити більше, дізнавалися наші кореспонденти. До жовтня квитки подорожчають на 20%. Щоб для людей підвищення ціни було менш відчутним, її підніматимуть два рази. На 10% у липні, потім ще раз на 10% у жовтні. На сайті «Укрзалізниці» йдеться, що зміни стануть відчутними за кілька днів. Працівники Тернопільського залізничного вокзалу про здорожчання проїзду знають, однак кажуть, що відповідного наказу ще не бачили. На 10% мали би підвищитися ціни, але ще офіційно паперу немає, ми ще нічого не кажемо. Буде документ, розумієте, це ж державна робота. У залізничних касах квитки поки що продають за старими цінами. Тернополяни про підвищення вартості проїзду у потягах чули. Неприємно для всіх, я думаю, не тільки для нас, для кожної сім'ї, і для студентів. І у мене дитина вчиться, буде їздити. Часто їздю, разів 4-5 на рік їздю поїздом до Львова, бо тут в мене дочка. Перед тим, як підвищити ціну на ті квитки, то треба раніше зробити щось людям, трошки щось додати, а то зарплат нема, зарплати мінімальні, пенсії мінімальні, яка негативна. Тим більше я працював машиністом на залізній дорозі все своє життя, але от мусив купити білет, бо треба доїхати до Львова, звісно, то не є дома. Працівники залізничного вокзалу зауважують, що спочатку дорожчатиме проїзд у купе, пізніше у плацкартних вагонах. До нашої інформаційної редакції звернулися обурені батьки. Мовляв, у міській дитячій поліклініці черги. Щоб пройти профілактичний огляд, під кабінетами потрібно провести цілий день. Наші журналісти відгукнулися на прохання про допомогу і намагалися з'ясувати, хто ж винен. У міську дитячу поліклініку знімальна група приходила двічі – вранці і після обіду. Та жодного разу довгих черг до кабінетів фахівців не було. Треба піти 7 лікарів і здати аналізи. Немає проблем, чергів немає, лікарі добре приймають. Дуже дивно було, що прийшли на аналіз крові, взагалі черг немає. І тут взагалі пусто в кабінетах, це як ніколи. Менше пощастило батькам, які проходили з дітьми профілактичний огляд впродовж минулого місяця. Факт існування черг лікарі не заперечують. Провину за те, що доводилося цілий день просидіти у чергах, покладають на батьків. Мовляв, ті неорганізовані і відкладають профілактичний огляд дітей на останній день. Активність проведення профілактичних оглядів була до практично до кінця червня, тому що треба було до кінця травня обов'язково здати документи для оформлення в дитячі садочки. До 15 липня – середні спеціальні навчальні заклади, вищі навчальні заклади. Можливо, в той момент було навантаження. Лікарі передбачають, аналогічні закиди на їх адресу можуть виникнути уже в серпні, коли батьки згадають про непройдені медогляди і звільнення від уроку фізичного виховання. Тому запрошують проходити обстеження вчасно. Ми забезпечені 100% прийомами вузьких спеціалістів, і тому у нас питання виникають тільки такі технічні і тільки з боку батьків. Протягом першого півріччя цього року до центрів зайнятості Тернопільщини за працевлаштуванням звернулося понад 18 тисяч осіб, що на 1,5% менше, ніж за відповідний минулорічний період. Всього послугами обласної служби зайнятості скористалося майже 36 тисяч краян. Половина безробітних на сьогодні – селяни. Більше про це дивимося далі. Професійне навчання за 254 професіями, спеціальностями та напрямками проходили понад 4 тисячі безробітних. Із тих, хто завершив його, майже 76% працевлаштовано. Крім того, 109 особам, яким більше 45 років і які мають страховий стаж не менше 15 років, видано ваучери для перепідготовки чи підвищення освітньо-кваліфікаційного рівня. Відповідно до чинного законодавства, місцеві центри зайнятості зареєстрували майже 4800 трудових договорів між підприємцями-фізичними особами та найманими працівниками.
На 1 липня зареєстрували понад 14 тисяч безробітних. Більшість з них – жителі сільської місцевості. Допомогу по безробіттю отримували 11,5 тисяч осіб. Середній розмір цієї допомоги з початку року зріс на 5,3% і становить майже 893 гривні. Протягом 6 місяців 2013 року роботодавці області поінформували місцеві центри зайнятості про наявність 21 тисячі вільних робочих місць та вакантних посад. Збільшилась кількість вакансій із заробітною платою, що вище мінімальної. Літо прекрасне не лише теплом, зеленню, сонцем, але й різноманіттям натуральних продуктів. Багато хто відмовляється від м'яса, а більше споживає свіжі овочі і фрукти. Та чи раціональна така дієта, чи достатньо у ній калорій, щоб почувати себе ситим, міцним та здоровим протягом дня? Про це далі у сюжеті. Фруктово-овочева дієта вважається однією з найбільш дієвих дієт щодо позбавлення від зайвих кілограмів. Це і не дивно. Фрукти і овочі – природне джерело, величезна кількість вітамінів та інших корисних речовин, в якому край мало шкідливих калорій. У результаті фруктово-овочева дієта дозволяє скинути зайву вагу і поліпшити самопочуття. Єдине, що фрукти, овочі практично всі рекомендуємо за винятком вареної моркви, буряка. Тому що це є так звані продукти з високим глікемічним індексом, вони протипоказані, або частково протипоказані, частково обмежуються при харчуванні людей з надлишковою вагою. Звичайно, це середовичі, це крохмалисті овочі, кукурудза, картопля, боби, соя, так? А ось серед фруктів це все-таки банани, виноград, хурма, тобто диня. Це ті фрукти, які багаті цукрами, власне, фруктозою, багаті вуглеводи, таким як фруктоза. І тому зазвичай теж ми такі фрукти обмежуємо. Фруктово-овочева дієта не тільки корисна, але й смачна. Вона передбачає такий набір продуктів, який не дозволить організму відчувати дефіцит яких-небудь поживних речовин. Фахівці в сфері дієтології стверджують, що фруктово-овочева дієта – це найбільш ефективна профілактика багатьох захворювань, зокрема патології серцево-судинної системи та розладів травної системи. Ми беремо більш кисліші, беремо ягоди, даємо цитрусові чи навпаки, от зараз сезонні, тобто персики, абрикоси, можна сливи, можна цілком безпечно і смачно споживаючи худнути. Крім беззаперечної користі для всього організму, фруктово-овочева дієта, звичайно ж, допомагає скинути зайві кілограми. Однак дієта є дієта, і дотримуватися таких корисних правил харчування можна більше місяця, за який можна позбавитися від 7 до 10 кілограмів. Суть фруктово-овочевої дієти полягає в тому, що кожен день необхідно вживати не менше 2 кілограмів свіжих і оброблених овочів і фруктів. Для дотримання правил фруктово-овочевої дієти прекрасно підходять помідори і огірки, морква і буряк, капуста різних сортів, болгарський червоний перець, кабачки і гарбузи, шпинат і цибуля, квасоля та інші бобові, яблука і полуниця, груші і апельсин, ківі і вишня. Літні канікули з тернопільськими міліціонерами цікаві, різноманітні та безпечні. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Море позитиву, радісних емоцій та незабутніх вражень подарували тернопільські міліціонери дітям, які відпочивають на турбазі «Лісовій» у селі Скоморохи Бучицького району. Відпочинок у літньому таборі – мрія чи не усіх школярів. Головне, що вабить дітей у такому дозвіллі – те, що кожний день не схожий на інший. Один із таких днів хлопчакам та дівчаткам із табору Лісового запам'ятається надовго, адже до них у гості завітали міліціонери. Ну, практично на протязі сезону кожного року десь 2-3 акції вони приходять, що робимо спільні проекти, щоб всім було цікаво, і було цікаво дітям, що їх не лише наказують, а щоб було і цікаво дітям, що вони разом приїхали, їх показати свої вміння, що вони вміють. До слова, протягом літа правоохоронці планують відвідати усі літні табори, що діють в області. Співробітники управління кадрового забезпечення та підрозділу кримінальної міліції у справах дітей обласної міліції спільно з працівниками Бучицького райвідділу внутрішніх справ підготували для підлітків пісенні конкурси та організували спортивні змагання. Підлітки уважно слухали міліціонерів, які розповідали їм про правила безпечної поведінки під час літніх канікул, відповідали на їх запитання.
тут ми їм роз'яснюємо, як необхідно спілкуватися з міліцією, як поводити себе в тих ситуаціях, які потребують втручання працівників міліції. Тому завдяки спортивним іграм, завдяки зустрічі, завдяки спілкуванням з ними ми формуємо у них ті позитивні якості, ті знання, які необхідні молодому поколінню. Дорослі і підлітки разом веселилися, забавлялися у різноманітних конкурсах та танцях. Концертні номери для своїх гостей демонстрували діти, які відпочивають та проходять оздоровлення у санаторії. Сьогодні до нас приїхали працівники міліції. З ними було дуже весело, ми грали з ними в волейбол, вболівали за футбол, танцювали, співали. Також вони провели караоке. Вони дуже веселі і добрі. На таланти багаті і працівники міліції, які дарували присутнім прекрасні концертні номери. Багато емоцій викликали спортивні змагання, волейбол та футбольний матч, під час яких міліціонери змагалися з командою вихователів та дітей. І неважливо, хто саме переміг у спортивних баталіях. Головне, що у цей день на обличчях підлітків було так багато захоплення та радості. А яке ж свято без подарунків? За сприяння Тернопільської обласної громадської організації Національного олімпійського комітету України хлопці та дівчатка отримали м'ячі та спортивний інвентар. Мені було дуже весело проводити з ними час. І мене змінилось велике ставлення до них. Вони для мене вони стали набагато кращими, як друзі, наприклад. На сам кінець правоохоронці побажали відпочиваючим дітям набратися сил перед новим навчальним роком. А діти подякували гостям у пагонах за гарно проведений день. Всесвітній день шоколаду сьогодні об'єднав цілу планету. Свято підтримують ласуни багатьох країн світу. Науковці давно довели, у шоколаді містяться елементи, які сприяють відпочинку та психологічному відновленню. Також десерт сповільнює процеси старіння, поліпшує розумову діяльність. Детальніше про смаколик дивіться далі. Ніхто точно не знає, де і як з'явився шоколад, та є факти, які вказують на Мексику. Ацтеки сповідували культ шоколаду, називали його їжею богів, але вживали шоколад не у такому вигляді, як зараз. У поєднанні з перцем чилі він був гірким напоєм, афродизіаком. У Європу шоколад привіз іспанський конкістадор. Шоколад став популярним, але церква намагалася боротися з любов'ю до шоколаду. Твердий шоколад появився завдяки італійцю, який придумав прес спеціальний, ну, і правильно підібрав правильну температуру, під час якої шоколад якби ставав твердим, кускоподібним. До того часу, до початку 19 століття, ніхто навіть не знав, що шоколад можна вживати не просто як напій, а можна вживати безпосередньо як плитку шоколаду, жуючи його. Згодом Рудольф Лінд зумів здобути какао-масло. Тепер без цього інгредієнта не уявляють виробництво шоколаду. Виробництво справжнього шоколаду дороговартісне. Плитка якісного продукту може вартувати до 12 євро. Кращим у світі вважається швейцарський шоколад. Перша ознака хорошого продукту – відкрита плитка блистить. Шоколад не повинен містити какао-порошок, натомість він повинен містити какао-терти, плюс какао-масло, плюс там цукор і ванілін, можливий. Якщо шоколад не має ні какао-масла, а замість какао-терти написано какао-порошок, вже можна закладатися підозру, що це якби не є справжній шоколад таким, яким він має бути. Шоколад корисний для здоров'я, це неодноразово доводили науковці різних країн світу. А ще він дарує позитивні емоції, покращує настрій. Так як люди з собою носять косметичку, носять з собою там, ну, ще якісь предмети такого особистого вжитку, я би радила завжди носити кусочок шоколаду. І не забувати, що він завжди вас виручить саму скрутну хвилину. І психоемоційний стан ваш завжди буде врівноважений, відповідати ну, тому, скажімо, тій ситуації, в якій ви будете знаходитися. Шоколад надихає. У світі чимало шоколадних рекордів. Найбільш вражаючі – два з них. Перший зробив мальтієць Ендрю Феруат, який зробив поїзд з заповнюючи весь шоколад. Поїзд сягає, якщо я не помиляюся, близько 6 метрів завдовжки, і всі деталі зроблені в шоколаду. Деталі приблизно 6240, якщо я не помиляюся, в такому плані. Він виставлений зараз в музеї брюссельського шоколаду, в брюссельському музеї шоколаду, і взагалі, якби, рахується одним з кращих світових рекордів в плані шоколаду. І так само в Лас-Вегасі стоїть, не пам'ятаю, хто виготовив, але стоїть фонтан шоколаду, який ми зараз можемо спостерігати на весіллях. Тому в плані Лас-Вегасі в одному з їхніх головних готелів є великий фонтан, якби має десь приблизно 15 метрів заввишки, де стікає білий, чорний і молочний шоколад. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.